кожного понеділка з площі Героїв Майдану до табору «Золотий вік» відправлятимуться спеціальні автобуси. Вони вестимуть дніпрян поважного віку на кисневу терапію, фізіотерапевтичні процедури, заняття аеробікою, малювання, рукоділля, випалювання по дереву та грі на різних музичних інструментах. Кожного вечора відпочиваючи збиратимуться всією зміною, аби разом заспівати та потанцювати. Ходила на вышивку, мне очень понравились концерты, вот, значит, баянист этот Махно, этот великолепный, и все поют, вот люди, кто хочет выступать. То, что я ожидала, я все здесь получила. Ни одному мэру в голову даже не пришло сделать такой вот для людей нашего возраста. Серед відпочивальників ми зустріли і обласну німецьку громаду. В серпні вони відзначили 75-річчя депортації німців з Радянського Союзу. В якості подарунків до цього дня міський голова презентував 4 ветеранам громади путівки до табору «Золотий вік». День насичений мероприятиями, да? Очень понравилась Пятиковская роспись, нас обучают Пятиковской росписи. Вот. Каждый день концерты идут, фитнес-занятия. До этого не было таких программ в области, в городе. И это как бы такой прогресс, особенно для пожилого поколения, людей, которые всю свою жизненную энергию отдали нашему государству. Ну, очень положительное, очень хорошее начинание. Перші 3 зміни пройдуть у таборі імені Терешкової, наголошує міський голова, який приїхав до нього у якості інспектора, а інші – у відремонтованому лісному. Деякі табори через відповідний устав передадуть в управління комунального підприємства, яке й буде займатися цим соціальним проектом. Крім проблеми відчуження власті і общества, власті і людей, ще є серйозна существує проблема відчуження між людьми. Пожилі люди нуждаються в постійному спілкуванні, постійному как бы, обміні інформації. Тому тут ми даємо можливість людям пообщаться, отдохнуть, как бы обменяться в том числе городскими сплетнями. И я вам скажу, что, наверное, когда я доживу до таких лет, то в такой прекрасной атмосфере я бы и сам провел прекрасную неделю бы и хорошо себя чувствовал. 10 грудня – останній день роботи «Золотого віку». Продовжить працювати табір після невеликої перерви через погодні умови вже навесні. А у планах розробити програму на повний рік. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.